Привіт, друзі! Ви на каналі Carb Drive, з вами я, Кислюк Олександр. Сьогодні в нас вечір 12 число, вірніше 18 година. І ми сьогодні будемо розігрувати наші чудові призи. Ті, які розігрували з 5 по 12 число, для тих, хто приймав участь, для тих, хто залишав коментарі. Тобто в нас були досить такі прості умови для того, щоб приймати участь в нашій в нашому розіграші, це бути підписаним на наш канал і ставити коментар привітання з Новим Роком, з Різдвом Христовим. Цього було достатньо для того, щоб прийняти участь в нашому розіграші. Сьогодні ми будемо розігрувати наші призи серед трьох переможців, серед наших глядачів, але буде три переможця. Ці чудові призи, які надає ми, Carb Drive, це корма для класної та ефективної карпової рибалки. Хочу подякувати всім учасникам від щирого серця за те, що ви прийняли активну участь в нашому розіграші. Дуже багато різних цікавих коментарів. Привітань з Новим Роком. Дуже приємно, я думаю, приємно і вам. Надіюсь, Новий рік ви зустріли досить таки гарно, позитивно, енергійно. І тому ще ряд подарунків ми зараз будемо розігрувати в нас на моніторі. Тому прошу перейти до нас, давайте перейдемо до нас на монітор і давайте будемо проводити розіграш наших чудових призів. Переходимо до нашого відео. Сьогоднішні призи ми будемо розігрувати за допомогою програми U2Gift, де виберемо три наших переможця, тих, хто приймав участь в нашому розіграші. Беремо, копіюємо ссилочку, вставляємо ссилочку цю програму, і от у нас виходить тільки 845 підписників, кількість переглядів, кількість коментарів та кількість лайків. Враховувати в даному розіграші ми будемо один коментар, той, який залишився. Кількість місць вказуємо 3. І дроп. Стартуємо. Стартуємо. Зараз буде проводитись трошки обробка. І вибираємо переможця. Ото перший наш переможець. Генеруємо звичайне число, чи випадкове число буде по-українськи. Генерувати. Число номер 103. Людмила СТ. Дивимося коментарі Людмили Стасюк. З Новим Роком. Коментар є. Перевіряємо підписку. А підписки нету. Перевіряємо лайк. Лайк є. Людмила Стасюк, на жаль, підписки у вас немає. Вибачайте, будемо вибирати когось другого. Вибираємо побідителя. Тобто, я хочу всіх наголосити, із-за того, що не було підписки, людина реально не виграла перше місце, тому що в неї немає. Всі умови виконані, крім підписки. Генеруємо случайне число, номер 64. Це в нас Юрій. Це в нас Юрій Погребной. Юрій Погребной. Є в нас такий? Дивимося коментарі. Коментарі є. Перевіряємо підписку. Підписка є. Перевіряємо лайк. Ну лайк є. Отже, перше місце в нас Юрій Погребной. Вітаємо від щирого серця. За те, зайняли перше місце. Прийміть найщиріші вітання. Супер, молодці. Вибираємо друге місце. Генеруємо число. 76. Сергій Губатенко. Сергій Губатенко. Перевіряємо. Просмотри. Коментарі є. Підписок нема. Лайк є. Отже, Сергій Губатенко, в тебе так само немає підписки. Для того, щоб участвувати в нашій акції, треба було залишити підписку і коментар. Підписки в тебе немає. На жаль, ти міг виграти друге місце, але ти його не виграв.
Підписуйтесь спочатку на канал. Ставляйте лайки, ставляйте коменти. І все буде гаразд в ваших розіграшах. Вибираємо другого. Генеруємо случайне число, число 18. Анастасія. Анастасія, Настя. Анастасія, Настя. Дивимося коментарі. Коментарі. Супер, комертально, ви рибка і тільки большая, з Новим годом, Рождеством Христовим. Желаю ніколи не оказуватися на мілі, желаю постійно цеплятися на крючок, удачу. Класне, класне привітання, суперове. Дякуємо тобі, Анастасія, вам також всього самого найкращого. Перевіряємо підписку, підписка є, лайк, лайк, неважливо, але також все поставило. Отже, Анастасія, Настя, вітаємо, ви виграли друге місце. Вітаю, прийміть найщиріші вітання, ви молодці, все супер, все класно. І вибираємо нашого третього переможця. Генеруємо число, число 79, сенсей 808. Дивимося коментарі, коментарі є. Дивимося підписку, підписка є. Дивимося лайки, лайки є. Сенсей 808. Ви зайняли третє місце, з чим вас вітаю від щирого серця, ви молодці, все супер, все класно. Перше місце Юрій Погребной, друге місце Анастасія Настя, третє місце Сенсей 808. Вітаю наших переможців, вітаю всіх учасників за те, що ви приймали участь. Мені було дуже приємно вас бачити, читати ваші коментарі, все було дуже суперове, дуже класно. Зберігаю картинку. Отже, наші шановні переможці, прийміть мої найщиріші вітання з вашою перемогою, прийміть найщиріші вітання всі ті, хто приймає участь в нашому розіграші. Всім дякую за вашу активність, залишайтеся з нами, це не останній розіграш, який був. Спереду ще дуже-дуже багато чого цікавого будуть нові виходити в цьому році. Нові продукти, цікаві, корисні, потрібні для кожного риболова, тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, і ви побачите, що ваша карпова рибалка завжди буде класна, суперова і професійно уловиста. Отак би я сказав. Отже, всім всього самого найкращого, до нових зустрічей. Goodbye!